Здорові хлібна заквасті, вишукані торти з найсвіжіших продуктів та найсмачніші в Харкові булочки і тістечка. Все це авторська пекарня «Бублик». Лишень хліба, тут 30 різновидів. У нас два бренди. Це тортія, це, звісно, давно кондитерська, яка працює ще з 80-х років. А цей чудовий магазин «Бублик» у нас працює вже 9 років. Була така нами вибрана місія – повернути справжню культуру хліба, справжній хліб. Ми збирали по крихтах досвід і національної кухні по випічці хліба, і видатних пекарів України, світу, Франції, Європи. Ми вирощуємо саме закваски. І на основі їх випікаємо вже хлібчик. І в нас є рецептури хлібів, яких немає ніде. Всі хлібобулочні вироби просто з печі потрапляють до рук харків'ян. Я покупаю здесь всегда хліб, тому що він бездрожжевий. Це дуже полезно для здоров'я. Я це просто чувствую по собі. Приїжджають із Олексіївки, із Салтівки, знаю дуже багато людей, які от саме сюди, саме за цими булочками, сінабонами і за іншим приїжджають. Зустріти вироби з Бублика харків'яни можуть і у 50 ресторанах та кав'ярнях міста. Пекарня працює і на індивідуальні замовлення.